Тіфані. О, я чула, що ви порвали зі своєю колишньою моделлю. А я теж нічого, я порвала зі своїм хлопцем. Не така вже низенька. Так, може, якось об'єднаємо зусилля, я буду вашою бек-вокалісткою. Нам дуже потрібна американська віза. От. Ви такі якісь серйозні. Ну, добре тоді. Тоді перше питання. Чому ви назвали свій альбом «I'm with you»? Головна причина, чому ми назвали свій альбом саме «I'm with you», дуже проста. Адже ми вважаємо, що саме ці слова змінюють хід подій та напрям роботи. Ого, он як. А ви взагалі самі до цього дійшли, чи може хтось вам підказав? Я разом з Джошем ретельно переглядав тексти кожної пісні зі студійника. До того ж, ми реально спробували усе, кожне слово та словосполучення. Та вже наприкінці наших пошуків я почув від нього, а як щодо цих двох? Чуваки, я хотіла запитати, от у нас з Чижаною є проблема, ми теж ведемо розважальне шоу щодня, і не можемо одна одній просто поступитися місцем. Як нам бути, от як у вас? Можливо, ви підкидуєте монетку для того, щоб вирішити, хто буде першим солістом? Або Кідіс співатиме в цій пісні, або Флі гратиме своє бас-соло? Якщо Флі грає у твоїй групі, учасникам команди неодмінно потрібно усвідомлювати, що пісня повинна мати соло бас-гітариста, що ми не дуже часто й робимо. Але саме у цьому треку варто було вставити його на перший план. Давай спробуємо тут додати басу. Та він відповів: окей, я візьмусь за це. Всі знають, що у перців простих смертних в команді не буває. Але от Джош виглядає таким простіньким, ну, со вкусом. А взагалі, як ви вирішили його до себе приєднати? На мою думку, він був єдиним реальним варіантом. У нас був досвід гри з іншими гітаристами, та ми спробували неодноразово покращувати саунд з новими музикантами. Але 100% звичайні люди не зможуть стати нами. Ті, хто бере участь в організації, це ті, кого ми любимо та кому довіряємо. Та єдиний, хто був з нами поряд, але не офіційно, це Джош Клінхофер. Мені здається, Джош Клінхофер міг би замінити усю команду Red Hot Chili Peppers. Зіграти басо на гітарі, на барабанах. А ви могли би просто купувати за кулісами коктейлі або нянчити маленьких барабанщиків. От чим саме вас зачепив Джош Клінхофер? Він грав з нами вже раніше у турі на підтримку Stadium Arcadia. Я пильно наглядав за його роботою та ось що скажу. Він до дідька крутий барабанщик. Та я піду на концерт будь-якої іншої групи, де він сяде за барабани тільки, щоб послухати, як він грає. Він робить це наповно, з автентичністю. Таке не кожен день можна побачити. Та ми вирішили трохи призупинити пошуки учасника групи. Нарешті усвідомили, що усі кандидати занадто слабкі порівняно з ним. Отже, ми запросили Джоша, але він не одразу дав відповідь. Я вважаю, що це було правильним і розумним вчинком. Він подумав над пропозицією більше тижня, та рішення було не спонтанне. Та коли він відповів «так», ми вже не сумнівалися в серйозності його намірів. Ми зрозуміли, що це те, що він насправді хоче робити. Мені здається, що у вашій творчості дуже забагато «around». То «around the world», які ви вигадали у Тибеті. То «Look Around». От за яких обставин з'явилася, мені цікаво, остання пісня «Look Around». Ця річ народилась під час однієї з репетицій, коли ми без зупинки грали джем майже годину. У моменті гри пісня якось загубилась. Проте, коли я поїхав на Різдво, переслуховуючи запис, я знайшов той проміжок репетиції ті хвилину 32 секунди. Вже коли я повернувся до хлопців, запитав, чи можемо ми повторити ці хвилину 32. Цією піснею виявився трек під назвою «Look Around». Кожного дня мені потрібно проїхати понад 2 годин, щоб потрапити до репетиційної бази, та кожного дня я проклинаю той шлях, та вже діставшись домівки, ще годину нервую. Але уявляєте, за цей тривалий час, коли я їду, траплялось багато таких речей, через які я взагалі можу наскаржитися на життя. За той проміжок часу, їдучи по трасі та споглядаючи за тим, що в тебе за окном, я кажу собі:
Годі бути стервом. Помічай дивовижні краєвиди та речі, що трапляються в тебе під носом. Це що стосується контексту пісні «Look Around». У вас завжди були такі складні назви. «Miraculously Majestic Masters of Mayhem», «Uplift Mofo Petty Plan». Таке враження, що ви берете щоразу в медичній енциклопедії якісь назви. Чому цього разу все так просто? «I'm with you». I had been making... Я створив величезний список можливих назв для платівки. Серед них були дещо цікаві, проте вони не відповідали на всі 100%. Флі взяв цей список в руки та сказав, вони непогані, але жодна не може бути назвою цього студійника. Коли ми знайдемо її, то без сумнівів зрозуміємо це. Та невдовзі Джош Клінхофер, гітарист Red Hot Chili Peppers, підійшов зі словами, в мене є дещо, як вам «I'm with you». Всі одразу погодились. Вся справа в тому, що ці слова покращують життя. Те, що може зібрати людей разом, та ні в якому разі не відштовхнути. Вже потім, коли студійник анонсували по радіо, до мене підбіг один хлопець із сяючим виглядом, взяв мене за руку та вимовив «I'm with you». Тоді я перепитав, що ти тільки-но сказав? А він мене «I'm with you». Я запитав, де ти це почув? А він відповів «По радіо». Але в той момент, коли він сказав мені це, я наповну відчув красу тих слів. У вашій творчості тема кохання займає найважливішу частину, але дивлячись на останній альбом «I'm with you», всього дві пісні, які ви присвятили коханню. Що ж, мені здається, я можу вам допомогти. Тобто вона, в неї стільки кохання до вас, вона б могла надихнути вас на 12 пісень нового альбому про кохання. Але скажіть, поділіться, що вас так турбує? Чому саме дві пісні тільки про кохання в цей раз? «Happiness loves company». Це ще стосується «Happiness Loves Company». Ця композиція містить філософію Брендон. Коли щось їде шкреберть та в голові безлад, він завжди зупиняється та голосно кричить «Зачекайте!». Та ми всі повертаємось до думки, що любов – це найголовніше. Знаєш що, Грін? Крихітко, здається, я тебе продала.